газу не буде. Росія знову зупиняє північний потік. Росіяни оголосили, вони прикрутять вентиль на 3 дні з 31 серпня по 2 вересня, щоб провести планове технічне обслуговування єдиної справної діючої турбіни на станції Портова. Якщо перевірка не виявить проблем у роботі агрегату, газопостачання відновлять на рівні 33 мільйони кубометрів на добу. А от що буде у разі, якщо інспектори знайдуть несправності, у «Газпромі» поки не повідомляють. Утім, новина про тимчасову зупинку північного потоку вже вплинула на ціну на газ в Європі. Вона підскочила до рекордного рівня – 2700 євро за 1000 кубів. Чому росіяни говорять про єдину справну турбіну, не зовсім зрозуміло. Адже в німецькому місті Мюльгейм на Рурі вже місяць лежить інший агрегат, який пройшов ремонт у Канаді і готовий до роботи. Німці можуть і хочуть відправити його в Росію негайно. Утім, росіяни турбіну не беруть. Пригоди турбіни, яка нині зберігається у павільйонах компанії «Сіменс», почалися ще на початку літа. Агрегат відправили на плановий ремонт до Канади. І там турбіна застрягла через санкції, які Захід запровадив проти Росії за напад на Україну. В якості помсти Москва одразу скоротила поставки газу до Європи. І німці вмовили канадців зробити виняток і віддати обладнання. Попри протести України, канадці погодилися і передали турбіну німцям, які тепер ніяк не можуть віддати її росіянам, бо ті не беруть. Це прилад вагою 18 тонн. Схоже, використовують для будівництва Боїнгу 777. Його не можна провозити через усі мости чи ґрунтові дороги. Для безпечного транспортування турбіни ми повинні точно знати, куди її відправити і де передати російській стороні. Цю інформацію нам повинен надати «Газпром». Турбіну, яка виявилася нікому не потрібною, навіть провідав канцлер Німеччини. Взяв з собою і журналістів. Щоб розвіяти усі містифікації навколо цієї турбіни, я вирішив приїхати і подивитися на неї разом з вами, щоб переконатися, що вона дійсно існує. І ось, вона тут, вона готова до використання. Її не важко транспортувати, просто хтось має сказати «давайте, відправляйте». Чому, не кажуть, здогадатися неважко. Без турбіни можна і далі скорочувати поставки газу в Європу. Зменшення поставок по північному потоку і невиконання контрактів на постачання газу не мають жодних технічних причин. Тепер це очевидно. У Москві запевняють, вони заберуть турбіну, але спершу хочуть отримати гарантії, що обладнання для газогону більше не потрапить під санкції. Тим часом деякі німецькі політики знову згадали про другий північний потік. Віце-спікер Бундестагу, один із лідерів вільної демократичної партії Вольфганг Кубікі, раптом запропонував ненадовго запустити газогін, заповнити паливом сховище, підготуватися до зими і знову зупинити. В німецькому уряді ідею Кубікі не підтримали, ба більше, її назвали абсурдною. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.